Вітаю, це програма «Анатомія думки» для тих, хто вміє мислити глибше. І сьогодні ми пізнаємо внутрішній світ людини, яка грає чимало ролей і в той же час залишається собою, зберігаючи справжність. Отже, режисер, актор, диктор і віднедавна оповідач казок Корній Демидюк. В ефірі програми «Анатомія думки». Я ніколи не планував бути артистом. Я випадково опинився в Києві, колись автостопом мандрував, і знайома просто запросила пройти співбесіду в театральній студії. І по приколу я туди пішов, і як це не дивно, там було 5 чи 6 чоловік на місце, випадково я туди пройшов. Якийсь певний час їздив до Києва нічними собаками, тобто електричками, на репетиції, але через 2 тижні я зрозумів, що я не зможу так. Це виходить одну ніч вдома, одну ніч в дорозі. І тому почав шукати в Рівному якусь театральну студію, знайшов театр-студію від Ліхтаря, Марчука Ігоря Володимировича. Ну, власне, от так. А якщо повертаючись до запитання, ніколи не було бажання бути артистом. Всі дорослі спочатку були дітьми. Просто мало хто з них пам'ятає про це, і діти дуже стомлюються весь час, без кінця пояснювати їм усе і тлумачити. Якщо я скажу, що ось там літак, то діти відразу зрозуміють, що це справжній літак з крилами, пропелером, фюзеляжем, ну і хвостом, звичайно. А дорослим потрібно пояснювати, якої він марки, скільки він жре пального, ну і тому подібні дурниці. Я нікого не хочу образити. Ну, якщо ви гадаєте, звідки це? «Ля Пті Принц», так. Це дуже прекрасний текст, який свого часу поставив Віктор Арсенович Опанасюк, дай Боже йому здоров'ячка. Це, напевне, одна з таких моїх улюблених вистав. Саме цікаво, що одночасно я граю декілька ролей. Тобто зараз я граю роль такого розв'язаного, серйозного чоловіка. Одночасно гість студії, одночасно син, одночасно батько, одночасно громадянин України і планети Земля. Тобто, з одного боку, це така тотальна шизофренія, а з іншого боку, ну, це факт. Ми постійно щось граємо. Під словом «кохання» розуміється все одно якась вигода. Дуже багато прекрасних чоловіків і жінок, вони страждають, вони шукають, але насправді вони фантазують. Тобто дуже часто образ, роль зустрічається з образом, з роллю, образ з образом. Живі люди дуже рідко відкриваються. От живий, як живий, насправді. Іноді це не дуже приємно, тому що найкраща ікона – це дзеркало. Ви дивитеся на самого себе не для того, щоб там прикрасити чи якось там поправити зачіску, а просто от як на людину, і це, я думаю, може справити таке шокуюче іноді враження. Ви можете побачити живу людину, чому я би іноді бояться дзеркал. А повертаючись до теми кохання, любові, дружби, ну це дійсно дуже, на жаль, дуже заїжджено. І дійсно ви праві. В своєму теоретичному запитанні дійсно люди грають, дуже часто грають. Люди називають це любов'ю, але я не впевнений, що це є любов. Це з одного боку сумно, а з іншого боку, що? В цьому є хороша новина, тому що за цією роллю, за цією шкірою, за цими кістьми, за цими думками, фантазіями, ілюзіями, все одно десь є жива душа. Казки, вони чесніші, тому що вони чесно кажуть, там, наприклад, казкар чи мама каже, зараз буде казка. Тобто це не є програма якоїсь політичної партії, це не є обіцяння якогось релігійного діяча, так, чи там псевдо, чи справжнього, це не важливо. Це не є якась фантастика. Це, я кажу, що це зараз буде казка. Кожен, хто слухає чи читає, він отримує щось своє. Як мінімум, я отримую хорошу, спокійну, добру історію. Навіть якщо там присутні такі персонажі, як смерть, чи якийсь там злодій, чи якийсь там бабай, насправді я слухаю, я читаю, я розумію, що це просто казка, якась історія. І мені видається, що
ось такої правдивої історії людям зараз дуже не вистачає. Просто розслабитися, побути в чистоті, побути в безпеці, в комфорті і послухати хорошу якусь історію, розказану, напевно, там хорошим голосом, неважливо як, але принаймні чесно. Мене дуже дивує останнім часом, що дуже дивують люди, які прагнуть якихось ілюзій, мрій, чогось такого нездійсненного. І просто під носом не помічають, як життя, там, Господь дарує дуже багато можливостей, радості і так далі. Якщо ви інтроверт, я думаю, це ж прекрасно. Значить, ви можете вчитися, ви можете робити безліч речей, які, наприклад, екстраверти, вони не можуть це робити. Це взагалі дуже умовний такий поділ на інтроверти, екстраверти. В одній ситуації людина поводить себе так, в іншій ситуації інакше. Я думаю, що важливо просто дослухатися до себе, як ви це насправді відчуваєте. У Рівному дуже швидко, насправді, дуже швидко досягти якоїсь певної стелі. Але Рівне, воно дуже комфортне. Взагалі, якщо обирати місце для проживання, то декілька критеріїв, в мене принаймні, це щоб було недорого, щоб було комфортно і була можливість займатися тим, чим тобі подобається, до чого якби, в тебе лежить душа. Ви знаєте, крайній божевільний вчинок – це, наприклад, читання казок. Перед цим, напевно, було той же самий вертеп. Перед цим, тобто, фактично, все, що відбувається останнім часом, наприклад, в моєму житті, воно по-своєму божевільне. Тому що це якісь такі певні речі, я називаю їх точками, після якого точки неповернення. Тобто, після якого твоє життя кардинально змінюється. Ну, щось таке відбувається. Навіть те, що я записався на курс англійського, це теж англійської мови, перепрошую, це теж по-своєму божевільне. Так? Я би, ух ти, 41 рік, чувак, вирішив все-таки підтягнути. Але це нормально. Знову ж таки, це свідомий вибір, це не є я враз і от спонтанно щось таке вчинив. Ні, це воно накопичується. Я реально розумію якісь певні шанси на те, що вдасться мені заплановане чи ні. І я готовий на поразку. Тільки тоді я можу вчиняти якийсь там божевільний такий вчинок. Створити неможливо. Насправді життя вже казкове. Тобто це воно вже є таким. Питання в тому, що ви бачите. І що ви йдете по вулиці, і дуже часто ви бачите людей, які живуть у фільмі жахів. Тобто люди йдуть, мало того, що сумні, злі, перелякані. А є люди, дуже часто це маленькі люди, років до 6, які дійсно живуть у казці. Вони вміють дивуватися, вони вміють кожного разу на одні ті ж самі події, на одні ті ж самі речі дивитися по-різному, відкривати для себе щось. Казка – це така штука, яку неможливо зробити, вона просто є. І питання в тому, чи можу я її побачити. Будь-що розчулити, але це не сентиментальний такий сльози і соплі. Це, скоріше, щось дуже відверте і чесне. Чим далі живу в цьому світі, пересвідчуюся, що цього чесного і відвертого насправді дуже мало. Люди ховаються за костюми, ховаються за гримку, ховаються за брутальність, за алкоголь, цигарки, за поведінку мускулинну або кокетство. Постійно ховаються, виставляючи на показ якийсь образ. І коли людина раптом виходить за цей образ, за свій персонаж і стає такою, якою вона є, для мене це, напевно, одне з самих цінних. Зупинитися. Щастя, воно вже є. Просто дуже часто люди шукають, і я теж шукав свого часу, що воно десь там зовні, десь воно десь знаходиться. Воно вже є. Це те ж саме про запитання про казки.
казка вже є. Просто що ви бачите? Дуже часто люди обирають нещастя. Так зручно, дуже комфортно. Нити, плакати. Вже людина, коли плаче, вона жаліє саму себе перед усім. Треба бути від когось щось, хтось комусь щось там повинен і так далі. Люди одинокі насправді. І мені це дуже цінно, якщо от мій партнер по діалогу, він це усвідомлює, тому що тільки тоді ми можемо чесно співпрацювати. А інакше це буде співзалежність, адикція. Я чогось очікую від тебе, ти очікуєш щось від мене. А так я розумію, що ти один, я один, я прийшов в цей світ, ти прийшов в цей світ, я піду, ти підеш. Питання в тому, як ми проведемо цей час разом. І щастя – це той стан, коли все збалансовано, все, якби ви знаходитеся, не подобаються мені ці такі абстрактні речі, в потоці і так далі, але все відбувається так, як відбувається. І це от є щастя.